40 міністрів оборони з усіх кутків світу, де було вирішено категорично підтримати Україну озброєнням, в тому числі. Тепер постає питання, як це озброєння допоможе нам перемогти Росію. З нами на зв'язку Тарас Чмут, директор фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим». Тарасе, добрий ранок. Доброго ранку. Тарасе, я почну з питання, яке, я думаю, більшість наших глядачів зараз цікавить. Нові поставки тяжкої зброї, які обговорювали на базі «Рамштайн», допоможуть зупинити наступ Росії? Однозначно так, але це залежить від того, наскільки швидко вони будуть в Україні. Тобто це питання не зброї, а логістики? Питання готовності цих країн результатом, тобто передачею техніки, підтвердити свої слова. Тому що між політичними заявами і наявністю озброєння в Збройних силах інколи проходять місяці. Я пригадую, про це ж саме говорив президент Зеленський на своїй прес-конференції у суботу, про те, що говорять і відкрито, і не відкрито багато чого, але по факту приходить значно менше. На твою думку, чи може оце засідання в Рамштайні чи на Рамштайні якось категорично змінити оцю прикру ситуацію? Категорично ні, але сприяти її вирішенню однозначно так. За твоїми оцінками, що зараз Україні було б найпотрібніше і з чим ми мали би, на твою фахову думку, виходити до партнерів з пропозиціями? Нам потрібно перше, друге, третє. Перше – це збільшення глибини вогневого враження за рахунок отримання реактивних систем залпового вогню, тактичних ракет, наприклад, комплексу «Хімарс». Друге – це посилення протиповітряної оборони за рахунок зенітних ракетних комплексів середнього радіусу дії «НАСАМ-3». Або аналогів. Зрозуміло. А ми готові з цим працювати, навіть якщо умовно нам дадуть цю зброю? Це ж, наскільки я розумію, треба переучувати весь персонал? Звичайно, як і на будь-яку іншу зброю. І так, як у нас вибору, в принципі, немає, ми це маємо зробити якомога швидше. Зрозуміло. Стосовно флоту українського, ми бачили недавно, як британський флот привітав український флот з враженням крейсера «Москва». І тоді почалися розмови про те, яка тепер подальша доля Чорноморського флоту. Як ти оцінюєш можливість десантних висадок росіян в Чорному морі з використанням того, що залишилося від їхнього флоту там? Росія продовжує зберігати доволі великий потенціал на морі. В першу чергу вона використовує кораблі як носії крилатих ракет «Калібр» для нанесення ракетного удару на значні відстані. І при цьому вона зберігає можливості для проведення тактичного десанту, наприклад, на півдні Одещі. Звичайно, якщо ми говоримо про великі десантні кораблі, там 775-го проєкту, то це там є певні ризики, що ми нанесемо вогневе враження і так само потопимо їх. Але якщо мова йде про малі десантні катера типу як «Раптор», то росіяни можуть їх застосовувати і неодноразово пробували в даному регіоні їх застосовувати. І які результати цього застосування? Ми їх бачимо? Ну, мінімум один знищений, один пошкоджений. Тобто нам є чим оборонятися і в цьому випадку? Ну, скажімо так, в тих випадках, коли були зіткнення, ми себе достойно проявляли. Зрозуміло, але зарано, я так розумію, говорити про те, що російський Чорноморський флот обезголовлений і тепер буде сидіти тільки в Севастопольській бухті, так? Однозначно зарано, і крейсер «Москва» – це швидше про ідеологічну поразку, аніж про практичну, скажімо так, практичну шкоду військовій компоненті. Основа їх флоту – це 6 дизельних підводних човнів з крилатими ракетами, це 3 нових фрегати. Це 4 малі ракетні кораблі, носії калібрів. Плюс додаткові сили, які забезпечують охорону водного району. Ну, мені доводилося бачити інформацію, що вони тепер будуть ризикувати підходити ближче до українського берега, побоюючись ураження з берегової лінії. Так, і вони відійшли на певні відстані ближче до Севастополя, ближче до там, центру Чорного моря, для того, щоб бути не в зоні досяжності в 200-250 кілометрів. Зрозуміло. Тарасе, ну і не можу не спитати, як справи з фондом компетентної допомоги армії «Повернись живим». Це найбільший, найавторитетніший фактично фонд, який допомагає армії. Над чим ви зараз концентруєтесь у цій допомозі? На автомобілях, а саме підвищенні мобільності вогневих груп з ПЗРК і ПТРК, на засобах зв'язку і управління
і на безпілотниках для того, щоб артилерія, яку ми отримаємо від західних партнерів, могла коригуватися в режимі реального часу українськими безпілотниками. Зрозуміло. А оце безмитне ввезення автомобілів серйозно допомогло? Проблема в тому, що в Європі мало де можна зараз купити нові пікапи в великих кількостях. Тобто тут проблема не з ввезенням, проблема знайти, де купити. Ну, але сам процес того, що їх тепер не треба розмитнювати, як раніше, це пришвидшило? Чи ви цього не помічаєте? Тобто для нас це не дуже помітно наразі. Зрозуміло. Я цікавлюся, тому що є інформація, що Верховна Рада хоче скасувати це безмитне ввезення автомобілів. Думаю, як це зачепить волонтерів. Дякую за пояснення. Тарас Чмут, директор Фонду компетентної допомоги армії «Повернись живим», був в ефірі телевізійного марафону. Продовжуємо ефір.